Вітаю глядачів М-студіо. Настав час підводити підсумки вівторка 1 серпня. В студії працює Євгеній Пасічник. Сьогодні впродовж випуску мої колеги підготували для вас інформацію про такі події. Дорогу ремонтують. Початок роботи. Підготовка до старту. Боржавська вузькоколійка. Нетверезі водії. Штрафи не лякають. Виставка техніки. Військові демонструють. Діти зі Сходу. Екскурсія на Закарпатті. День Кольчина. Традиційні святкування. Фрукти та овочі. Здорове харчування. Минула доба в зоні АТО завершилась посиленням активності російсько-терористичних угрупувань. Після 18-ї години бойовики з різних напрямків 5 разів били з мінометів, гранатометів, стрілецької зброї по українських позиціях. Поблизу Кримського, що на Луганському напрямку. На Донецькому напрямку в районі Авдіївки злочинці 3 застосовували гранатомети і великокаліберні кулемети. Один український військовий був поранений, 4 отримали бойові травми. Президент США Дональд Трамп підписав закон про введення нових санкцій проти Росії. Про це повідомив віце-президент Майк Пенс. За його словами, закон про санкції проти Росії дає можливість президенту і Державному департаменту США здійснювати більш гнучку політику. Він зазначив, що діям Росії США протиставляють свої цінності. У свою чергу, президент Росії Владимир Путін заявив, якщо США приймуть законопроект про нові антиросійські санкції, це викличе особливу реакцію. З 1 серпня Канада відкриває для українців 98% свого ринку. Без мита українські виробники зможуть експортувати перероблену сільськогосподарську продукцію, товари харчової, легкої, хімічної, нафтової та машинобудівної промисловості. Експорт деяких товарів буде безмитним лише в межах встановлених квот. Зокрема, це стосується аграрної продукції. У свою чергу, Україна зобов'язалась скасувати митні тарифи на 72% канадських товарів. Зокрема, на рибу та морепродукти, зернові, арахіс, соки та мінеральну воду. Президент підписав зміни до державного бюджету на 2017 рік. Нагадаю, згідно зі змінами, доходи держбюджету планується збільшити з 731 мільярда гривень до 771. Витрати держбюджету пропонується збільшити з 800 мільярдів 126 мільйонів до 841 мільярда 102 мільйонів гривень. Передбачено збільшення видатків на субсидії на 14 мільярдів. Серед іншого, Міноборони додатково отримає 4 мільярди гривень. Крім того, передбачається запровадження обов'язкового виплати частини боргу з відшкодуванням ПДВ облігаціями, термін погашення яких становитиме 5 років. Закарпатські обласні депутати наполягають, аби перелік доріг, які підлягають ремонту, затверджували обласні ради. Ініціатором цього звернення виступила постійна профільна комісія з питань розвитку бізнесу, виробничої інфраструктури, банківської діяльності та інвестицій. З такою пропозицією звернулися до президента, Верховної Ради та Кабінету міністрів України, аби внести відповідні зміни до законів. Нарешті відремонтували. На Тячівщині у віддаленому Топчині з'явився новий автошлях. Жителі радіють, кажуть, не пам'ятають нормальної дороги в селі вже більше 20 років. Наші журналісти бачили результати роботи і вже готові ділитися інформацією. Нормальної дороги у Тячівському Топчині місцеві не бачили більше 20 років. І от нарешті з'явилися кошти, а відповідно і хороше дорожнє покриття. Капітально відремонтували центральну дорогу в селі Топчино на Тячівщині. Коротше, було 2 проєкти. Один проєкт від сільради до номер 201, второй від номер 201 до 147. Оновили дорогу частково за кошти районної ради, частково із державної субвенції. Посприяв цьому народний депутат України Василь Петьовка. Перший проєкт профінансували, 700 тисяч нам дала районна рада. А там не вистачає, що 800 тисяч, ну, закривають вони повністю оба проєкти. Другий проєкт 500 тисяч дала субвенція з Києва. Виходить, що в нас оба проєкти 1500 метрів закриваємо. Окрім цієї ділянки, нещодавно розпочався ремонт і іншої, однак тут усе за кошти місцевих жителів. Своїми ресурсами ми робимо десь 2 кілометри, 2200 метрів. Люди самі собі роблять. Сільськрада не має, к сожалению, у нас. Ми дотаційне село, у нас немає грошей, щоб хоча б щось виділити людям. Тим не менше, люди самі намагаються впоратися, бо частину видатків взяли на себе.
На Закарпатті має запрацювати вузькоколійка. Так пообіцяли сьогодні радник міністра інфраструктури України разом із прес-секретарем голови Закарпатської облдержадміністрації. Вони розповіли журналістам про старт пілотного проекту, згідно з яким ретропотяг курсуватиме Боржавською вузькоколійкою. Про маршрут, розклад руху, а також інші деталі пілотного проекту у наступному сюжеті. Ще на початку року ідея туристичного маршруту Боржавською вузькоколійкою почала переходити від обговорення до активних дій. Завдяки Міністерству інфраструктури України, Закарпатській облдержадміністрації та закордонним партнерам, зокрема з Німеччини та Швейцарії, вже на днях ретропотяг, привезений з Кіровоградщини на Закарпаття, вирушить у свій перший рейс Боржавською вузькоколійкою. Туристичний маршрут, він буде від Виноградова до Хмільника. Загальна протяжність 20 кілометрів, час 3 години. Під час подорожі туристи матимуть нагоду не тільки проїхатись ретропотягом, але й побачити різного роду атракції, які є візитівками Закарпаття. Сам проект отримав статус пілотного, а це означає, що триватиме він тільки один місяць. Що буде далі, сказати напевно координатори проекту не можуть, оскільки сам ретропаровоз повинен повернутись на Кіровоградщину. Однак керівництво області через Укрзалізницю намагається домовитись, аби залишити його в краї і надалі. Разом з тим прагнуть відродити всю Боржавську вузькоколійку. Фахівці розрахували, що для відновлення Боржавської вузькоколійки треба понад 160 мільйонів гривень. Зрозуміло, що область це не потягне. Це може потягнути тільки Укрзалізниця або Міністерство інфраструктури. Але є сподівання, величезні сподівання, що відродження Боржавської вузькоколійки візьме під особистий патронат президент України. Це Москаль запропонував йому 3 проекти, які мають бути відроджені під патронатом. Це вузькоколійка, музей лісу і сплаву. Там вже почалося фінансування із Міністерства екології і відродження Закарпаття як виноробної столиці України. Як розповідає радник міністра інфраструктури, міністерство зацікавилось відродженням всієї мережі Боржавської вузькоколійки. Однак втілити це в життя ще цього року, враховуючи фінансові затрати, неможливо. Тож пішли іншим шляхом, а саме поступовим відновленням вузькоколійки. І запровадження туристичного маршруту на відрізку від Виноградова до Хмільника – цьому доказ. Всього я смотрю розвиття того проєкту в течение 5 років. Это минимум, который нам нужен, чтобы создать нормальные услуги, чтобы люди смотрят реальный прогресс и чтобы структуры работали как должно быть. Вартість квитка ще уточнюється в Укрзалізниці, однак координатори проекту називають суму не більше кількох десятків гривень. Що стосується графіку, то курсуватиме потяг щоп'ятниці і щосуботи та впродовж місяця здійснить 16 рейсів. Національна комісія, яка здійснює державне регулювання в сферах енергетики і комунальних послуг, розгляне питання переходу українців на абонентську плату за розподіл газу. Про це йдеться в порядку денному Національної комісії, яка має відбутися 4 серпня. Кожен споживач повинен щомісячно платити за розподіл газу фіксовану суму. Така сума залежить від максимальної пропускної здатності його лічильника, незалежно від обсягів споживання. До ціни газу вже не буде входити вартість транспортування і розподілу. З 1 вересня в міській стоматології Мукачева запроваджують ряд платних послуг. 25 липня виконавчий комітет Мукачевської міськради підтримав проект рішення про затвердження тарифів надання платних медичних послуг із зубопротезування та стоматології Мукачевською центральною районною лікарнею. Детальніше про перелік цін та послуг можна ознайомитись у розділі «Проект рішення виконавчого комітету» на сайті Мукачевської міської ради. І в продовження теми – ціни на медичні довідки в Ужгороді зростуть. Вони вже затверджені виконавчим комітетом Ужгородської міськради. До прикладу, медичний огляд працівників підприємств та фірм, які займаються обслуговуванням населення, подорожчав зі 125 гривень до 162. Працівникам громадського харчування тепер доведеться платити 204 гривні. Це на 37 гривень більше, ніж раніше. А працівникам готелів платитимуть 171 гривню замість 134. Підвищення цін на медичний огляд пов'язаний зі зростанням заробітної плати. Останній раз тарифи переглядали у 2012 році.
Після осушення Вільшанського водосховища на дні побачили жахливу картину. Воно стало сміттєзвалищем завдяки місцевим жителям. Водосховище ще називають Тереблеріцьким на честь двох річок, що дали йому початок. Вода сюди потрапляє аж із Сеневирського озера. Проте після спуску води воно більше нагадує смітник. Біля дамби утворилося накопичення із пластикових пляшок та намулу. Нетверезих водіїв на Закарпатті побільшало. Так, лише за один вихідний день, мова йде про минулу неділю, поліціянти затримали 10 керманичів на підпитку. Чому люди все ж таки частіше дозволяють собі хильнути зайвого за кермом в той час, коли за це передбачена серйозна відповідальність, пробувала дізнатися Ірина Ковальчук. Нетверезих водіїв на дорогах побільшало. Чи то спека, чи то період відпусток, чи безкарність, а може й все разом посприяли такі ситуації. У підтвердження цього цифри. Лише за один вихідний, мова йде про минулу неділю, на Закарпатті поліціянти затримали 10 керманичів на підпитку. Цікаво, всі без винятку мукачівці запевнили, що хильнувши зайвого, за кермо не сідають. Зрозуміло, адже на камеру хто зізнається. Так само в унісон місцеві висловили негативне ставлення до нетверезих водіїв. Насчет алкоголя дуже не так, хто сідать п'яний за руль. Це може призвести до того, що загинуть невинні. Майже всі молоді люди до 30, то собі дозволяють якісь такі речі. Більше, менше. Це дуже погано, тому що вони створюють аварійні ситуації, можуть пострадати невинні люди. І саме, що цікаво, що за останнє час участіли случаї гибелі людей під колесами автомобілі, за рулем яких знаходились чинушки середньої руки, там, роботники поліції, роботники судів, прокурори, які вважають, що їм все можливо. Наказувати треба, а як же? Вони ж роблять людей, роблять інвалідами і самі вбиваються. Близько 3 випадків керування у нетверезому стані фіксують патрульні поліціянти за добу. Так, на 570 водіїв вже цього року складено протоколи. Я думаю, це в зв'язку з тим, що між людьми шириться така інформація, що от патрульна поліція не зупиняє без причини. Так, є, дійсно, без причини не зупиняємо. І багато розраховують на те, що якщо я буду включати там всі поворотники, мене буде все говорити, не буду порушувати правила дорожнього руху, то відповідно не притягнуся до відповідальності. За водіння на підпитку передбачена відповідальність – штраф у розмірі понад 10 тисяч гривень та позбавлення права керування транспортним засобом протягом року. На жаль, багато їх не доводиться до кінця, а на стадії судів розбивається. Поліціянт каже, краяни просто не бояться покарання і у більшості не задумуються, що загрожують життю інших. Тож звертається до всіх водіїв бути чесними не тільки перед законом, а й перед людьми. У помешканні рахівчанина, який побив дружину, знайшли наркотики. Під час виїзду на місце сімейної сварки правоохоронці, оглядаючи помешкання, виявили 112 макових стебел. Мак вилучили та направили на експертизу. За цим фактом відкрите кримінальне провадження за статтею 309 Кримінального кодексу України. Неподалік від річки Тиса, по якій проходить кордон з Румунією, правоохоронці затримали 6 громадян Індії та 1 громадянина України. В ході перевірки наявної оперативної інформації стало відомо, що українець, ймовірно, допомагав іноземцям незаконно перетнути кордон. Місцем перетину обрав ділянку українсько-румунського кордону в Тячівському районі. Правову оцінку діям осіб даватиме суд, зазначають прикордонники. Українці в червні стали заробляти на 520 гривень більше. В Україні середня заробітна плата в червні 2017 року склала 7360 гривень, що на 7,5% більше, ніж у травні. Найвища середня заробітна плата у працівників авіаційної галузі. На 2-му місці опинилися фінансисти та страхові агенти. Далі йдуть працівники інформаційної та телекомунікаційної галузей. Найнижча оплата праці у працівників пошти і кур'єрів. Щоб знати, з якою технікою в зоні бойових дій мають справу наші військовослужбовці, Мукачівський прикордонний загін організував виставку військової техніки у замку Паланку. Більше – мої колеги. У Мукачівському замку Паланок популяризують Держприкордонслужбу. Тут організували виставку військової техніки. Це на сьогоднішній день ті транспортні засоби, які практично виконують завдання по охороні державного кордону.
Державна прикордонна служба відходить від радянських зразків техніки і озброюється новими сучасними європейськими зразками високої прохідності, а також автомобілями із спеціальним обладнанням. Тут представлені спеціальні автомобілі зв'язку, які дозволяють в автономних умовах здійснювати відповідні передачі інформації. Також спеціальні комплекси радіаційного контролю, які в місцях, не обладнаних для пропуску людей за кордон, можуть здійснювати радіаційний контроль. Показали прикордонники і транспортні засоби для переміщення озброєних груп військовослужбовців і для патрулювання у гірській і важкодоступній місцевості. Військовослужбовці кажуть, що саме ця техніка допомагає їм боронити державу у зоні бойових дій. Це війна, це життя людей, це щоденна боротьба за суверенітет, за незалежність нашої країни, стримування ворога. На сьогодні прикордонна служба активно займається комплектуванням, адже потрібні люди чи не на всі вакансії. Абсолютно величезний спектр вакантних посад, починаючи від інспекторів прикордонної служби, закінчуючи спеціалістами-водіями, кухарями, також медиками. Практично всі потрібні нам для охорони кордону. Прикордонники кажуть, технікою пишаються і сподіваються, що незабаром в Україні настане мир та злагода. 10 дітей з родин поліцейських Донеччини тиждень відпочивали в Угорщині. Після цього ще один день провели в Ужгороді. Відвідали Ужгородський замок, на власні очі переконалися, як працює поліція Закарпаття. Все це в рамках спільного поліцейського проєкту «Схід і Захід разом». Більше про це розкажуть наші кореспонденти. Закарпаття продовжує приймати гостей зі сходу України. У рамках поліцейського проєкту «Схід і Захід разом» наш край вкотре побачили діти поліцейських Донеччини. Всього приїхали 10 дітей, і тут вони вперше. Зізнаються, найбільше вподобали нашу культуру, архітектуру та привітність жителів. Це добре відкриті люди, які завжди можуть підказати і прийти на допомогу. І ходили до замку, тож тут теж дуже гарно та цікаво. Ми ходили по місту, та це було захоплююче, тому що тут інша архітектура, старі місця, які дуже захоплюють. Ми були біля річки Уж, ми були в замку. Я ще зрозумів, як нам сказали, що місто Ужгород стоїть на річці Уж. Тільки за липень Закарпаття й Угорщину відвідали дві різні групи дітей зі Сходу. А в рамках цього ж проєкту поліцейські змогли втілити інші ініціативи з обміну досвідом. Цього року багато хороших, цікавих проєктів відбулося в рамках «Схід і Захід разом». Це був і візит оркестру, футбольної команди Донеччини сюди. Наші працівники їздили в Донецьку область. Але крім екскурсії Ужгородом, відволіктися від подій, які наразі відбуваються на сході України, діти змогли і в Угорщині. Там вони побували також вперше і за тиждень змогли добре відпочити. А заразом мали можливість познайомитися з угорськими звичаями. Діти поліцейських пільгової категорії, поліцейських Донеччини. Вони приїхали, щоб відпочити, набратися сил, познайомитися із традиціями та звичаями угорців, познайомитися і знайти друзів. Ну і трішечки відволіктися від тих проблем і бойових дій, які проходять на території Донеччини в наш час. Перед від'їздом додому дітлахи змогли побачити роботу закарпатських правоохоронців. В ситуаційному центрі спостерігають за виїздом патрульних в режимі реального часу та знайомляться з експонатами Музею історії органів внутрішніх справ Закарпаття. Наостанок – спільне фото на згадку про незабутні подорожі. До селищної ради Кольчина, крім самого селища, входять ще три села. Тут живе близько 7 тисяч людей. Цими вихідними тут святкували. Стартував веломарафон, провели футбольні ігри, а відтак і культурно-розважальну програму. Більше Олександра Балох. Масштабне свято під символічною назвою «Кольчино Віват» стартувало на селищному стадіоні. Традиційно святкування Дня населених пунктів розпочали з підняття державного прапору та виконання гімну. Право на підняття національного стягу отримав учасник Олімпійських ігор та багаторазовий чемпіон України з велоспорту Сергій Ресенко. Відтак перейшли до основної програми, розпочали зі старту велозабігу. Минулого року ми започаткували День населених пунктів Кольчинської селищної ради. Цього року ми трохи розширили у многих видах
і культурної, і спортивної програми. Зараз відкривається спортивна частина нашого свята, буде велопробіг кельтськими шляхами, туристичний велопробіг і дитячий велопробіг. 60 кілометрів кельтським шляхом здолали більше сотні учасників, однак перед основним забігом стартували і маленькі спортсмени. Стартують більше 100 чоловік. Приехали со всей Украины, с разных стран. Есть у нас словаки, венгры, участники из Франции даже. Перед гонкой стартовать детский велозаезд молодых кольчинских ребят на велосипедах, которым выдали всем каски, подарили для их безопасности. Також проводили футбольні тури і грали в теніс та волейбол. Чиновники кажуть, важливо, що на таких заходах робиться акцент саме на здоровому способі життя. Діти, батьки, всі на велосипедах. Ми побачили чудову композицію від взагалі маленьких. Ми бачимо тут футбол. Сьогодні цілий день тут буде свято. Чому спортивне? Ну, тому що свято повинно таким бути. Після спортивної частини дійства перейшли до культурно-розважальної. У гості приїхав Іван Пилипець, був гурт зі Львова, також дарували музичний настрій і закарпатські зірки. Неймовірна спека триває на Закарпатті цими днями. У літню пору дієтологи та інші медичні фахівці радять правильно харчуватися, надавати перевагу фруктам та овочам і обов'язково не забувати про воду. Як правильно вживати їжу та скільки потрібно пити, дізнавалась моя колега. Здорове харчування – запорука здорового життя. Це, по-перше, вода. Так, а далі вітаміни, фрукти, овочі – це в першу чергу вони мають. Напевно, що все в міру. Просто без перебору. Можна їсти все, як овочі, так і м'ясні, риба. Просто все в міру, нічого не перебирати, і все, мені здається, все нормально буде. Не варто забувати і про важливу роль води, особливо під час літньої спеки. Вода є таким, як стартером нашого дня. Вона збуджує нашу тривну систему і дозволяє її почати робити. Запускає процеси ферментативні, активує шлунково-кишковий тракт, і далі вже ми можемо приступати до сніданку. А взагалі тут для життя вода, ну, сам наш склад нашого тіла, і ми на 80% складаємося з води, тому не вживати воду, це просто буде зрозуміло, що це є погано для здоров'я. Одним з унікальних джерел чистої води в Україні є саме закарпатська вода Срібна. Столова вода має позитивний вплив на весь організм. Лікарі кажуть, її корисно вживати як дітям, так і дорослим. Також вона найдоступніший і найпростіший варіант втамувати спрагу. Столову воду, на відміну від мінеральних, можна вживати у великих кількостях. Дізналися, яку кількість води варто споживати протягом дня. Є так звана фізіологічна норма води. Що це означає? Тобто та кількість води, яка нам необхідна для того, щоб всі процеси в нашому організмі протікали гарно. Вода – це розчинник, і будь-яка біохімічна реакція протікає в нашому організмі з допомогою води. Хтось каже 1,5 літра, хтось 2 літри, хтось 5 літрів, але є норма дійсно. Це 30 мл на кілограм рідини має вживати кожна людина. Тобто все залежить від вашої ваги. Без води і правильного харчування складно уявити здоровий спосіб життя. На цьому наполягають і дієтологи. Добовий раціон має включати 1/2 тарілки цієї станови – це овочі і фрукти, 1/4 частина – це білково-місні продукти, молоко, молочні продукти, м'ясо, яйця і творог, сири. І 1/4 частина має бути складатися із цільнозернових круп, макаронів із твердих сортів пшениці і гарного якісного хліба. Харчуватися правильно в літню пору набагато легше та дешевше. Намагаюся вживати домашні фрукти, в першу чергу ті, що ми виростили на своєму подвір'ї. Якщо купляю на базарі, то стараюся так само брати вирощені в Закарпатті особливо. На прилавках ні, та от в садах є. Малинку, персики, сливки, яблучка. А овочі теж вживаємо. Помідорку, огірочок домашній. Окремі фахівці стверджують, що овочі та фрукти втрачають корисні властивості під час приготування. У нас це ще не так. На щастя, в Закарпатті ми можемо знайти ще ті продукти, які виросли на відкритому ґрунті, які вміщують тот вміст вітамінів, мікро-макроелементів, які вони мають вміщувати. Але тенденція світова, на жаль, така, що якщо би взяти яблуко, яке виросло в 65-му році, наприклад, і яке виросло в 2017-му, то воно, на жаль, вміщує набагато менше, ну, наприклад, того ж вітаміну С чи вітаміну ПП. І так далі. Тобто це така тенденція є. Пані Олена розповіла і кілька способів, як позбутися шкідливих речовин та пестицидів у продуктах.
Один простий метод – це замочувати хоча б на 30-40 хвилин перед використанням. Дійсно, очищати шкірку. Щоб уберегтися від отруєнь та шкідливих нітратів, потрібно перевірити, чи безпечний фрукт або ягода. Берете кусочок м'якоті, впускаєте в стаканчик з водою і наблюдаєте на протязі там 1-2-3 хвилин. Ви зразу побачите, або вода буде прозорою, і це говорить про те, що там немає запредільного вмісту нітратів. Якщо вона змінить свій колір, стане такою мутною, відкажіться від цього кавуна. Тож, як бачимо, харчуватися правильно набагато простіше влітку. Купуйте свіжі овочі та фрукти, пийте багато води, і тоді проблем зі здоров'ям буде набагато менше. Тож будьте здоровими, цього вам бажаю. Це була остання новина випуску. Вже завтра дивіться про таке. Вільшанське водосховище потопає у смітті. Ремонт у Рахові, початок роботи. Відпочинок по-закарпатськи. Літо триває. Дякую вам за увагу. Ці та інші новини можна переглянути в соціальних мережах Facebook та YouTube, а також на нашому сайті mstudio.net.ua. При потребі звертайтесь на гарячу лінію нашого телеканалу, номер якої ви бачите на екрані. На все добре, бувайте!